Проектная документация есть, общий строй ведется. На сегодняшний день оборудование технологическое уже заказано. Мы к лету закончим общий строй, первичную отделку и начнем, в принципе, здесь уже монтировать оборудование. Такий план на найбільше півроку у керівника проекту компанії «Фармак», що будує фармацевтичний завод в Шості. Інфраструктурна база, газ, електрика, вода, адмінбудівля. Прохідна та склад. Вже завершена перша черга будівництва. Попри те, що ці 4 гектари були занедбаною територією колишньої СВМ, місце для реалізації інвестиційного проекту вартістю 125 мільйонів гривень обрали не випадково. Наше рішення привело нас до Сумської області. Соответственно, как бы нас привлекли идея Юрия Павловича, прежде всего, это создать благоприятные условия с точки зрения администрирования будущих инвесторов. И на сегодняшний день я могу сказать откровенно, что действительно мы поддержку области со стороны прохождения админпроцедуры чувствуем. Она существенна, она помогает нам в сокращении выполнения самого инвестиционного проекта. 70 мільйонів гривень вже освоєні, і у першому півріччі 2015-го в Шості з'явиться повноцінне виробництво. Задоволення колосальне, тому що при тому, що ще тут багато що потрібно зробити, але ми розуміємо і маємо впевненість 100%, що це майбутнє підприємство. І половина роботи вже зроблена. І ще один рік, і тут будуть працювати люди. Це майбутнє, це велика перспектива. В майбутньому буде більше 100 працюючих, а це велике підприємство по сьогоднішніх масштабах. Потужності майбутнього заводу, говорять представники компанії «Фармак», дозволять виробляти на рік від 100 до 250 тонн фармацевтичних субстанцій, що є основою для лікувальних препаратів. З часом розглядатимуть можливість налагодження виробництва готових ліків. За словами Віктора Чернявського, обласна влада продовжить роботу з фондом держмайна щодо відведення колишнього підприємства «Свема» під індустріальний парк. Особливу увагу приділятимуть розвитку будівельної галузі та сировинної бази, аби сформувати додатковий фундамент наступним проектам на цій території. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ.